75 років тому заснування ООН стало символом того, що людство повинно було засвоїти трагічний урок Другої світової війни. Але окупація Криму та військова російська агресія на Донбасі свідчать про те, що цього уроку не засвоїли. Я хотів би нагадати, що це не лише війна в Україні, це війна в Європі. І це не просто посягання на суверенітет незалежної держави. Це схоже на спробу повернутися до поділу сфер впливу у світі. Світ, у якому ми живемо сьогодні, такий самий складний, як і 75 років тому. Мир і процвітання залишаються цінностями, за які люди проливають кров у різних куточках нашого світу. За попередні 75 років людство піднялося на найвищі вершини, занурилося в найглибші траншеї, підкорило космос і навіть за допомогою нових технологій може проводити засідання ООН дистанційно. Тож чи насправді ми не здатні зупинити агресії та війни? Чи потрібно нам більше кривавих уроків, щоб переосмислити своє існування на цій планеті? Вам понравилось виступлення Зеленського? Так, мені дуже сподобалось, тому що дана абсолютно точна оцінка власне процесів міжнародних, глобальних процесів, які проходять у світі сьогодні. І найбільшою загрозою якраз та, про яку говорив пан Зеленський, не випадково, що він звертається до Генеральної асамблеї ООН, до всіх членів Організації Об'єднаних Націй. Що, власне, сталося на початку, скажімо, на другого десятиліття 21-го століття? Система міжнародних відносин почала трансформуватись з однополярного до багатополярного світу. Це означає, якщо в 90-ті роки відповідно була стабільна ситуація, за винятком Балкан там і інших регіонів, де були власне внутрішні конфлікти, але переважною мірою це не були міждержавні конфлікти. Причинами їх можна назвати розпад держав, і в тому числі на пострадянському просторі, як розпад Радянського Союзу. І якраз в цих державах, які розпадались, почалась боротьба за владу, за сфери впливу. І це згенерувало, власне, внутрішні конфлікти. А чим небезпечна ситуація сьогодні? Тим, що коли світ рухається до іншої конфігурації міжнародних відносин, завжди порушується статус-кво, чиїсь інтереси. І якщо на глобальному рівні, в однополярному світі, за глобальну міжнародну безпеку відповідали Сполучені Штати Америки, то сьогодні утворюється багато полюсів сили на регіональному рівні. І ці полюси сили намагаються мати свої сфери впливу, тому що ключовими вже стають геополітичні інтереси. І тому загроза виникає на регіональному рівні, коли йде суперництво за домінування в певних регіонах. Ну, наприклад, Росія сьогодні прагне домінування в Східній Європі, на Близькому Сході, ну, я вже не кажу про пострадянський простір. І вона хоче захопити свої сфери впливу, це у них називається «собирання русських земель», так? І контроль, домінуючий контроль над цими ключовими регіонами, щоб стати власне світовою державою, яка би могла впливати на глобальні тенденції. Сегодня у Организации Объединенных Наций есть в руках возможности и механизмы влиять и остановить агрессию Российской Федерации, то, о чем говорил Зеленский? Я думаю, що немає. У ООН таких інструментів, які би змусили Росію зупинитися в своїй агресії. Чому? Тому що ключові питання міжнародної безпеки вирішують члени Постійної ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Росія – одна з цих членів. І має право вето. Має право вето. Плюс Китай. Китай потенційно підтримує Росію на всіх голосуваннях. Він або займає нейтральну позицію, або блокує рішення Організації Об'єднаних Націй, які стосуються якраз російської агресії. І, власне, тепер що відбувається? Агресор знаходиться в є постійним членом Ради безпеки.
Тобто він впливає на ключові питання, які приймає Організація Об'єднаних Націй. І робить А її можно на ее лишить этого права вето, учитывая, что после проведения вот этого плебисцита на территории РФ, они свой закон, да, свою конституцию поставили в приоритет над международным правом. И при этом у них есть еще право вето в Организации Объединенных Наций, в Совбезе. Это может как-то повлиять? Юридически можно ее лишить этого Питання права? в тому, що поки що всіх членів Постійної Ради безпеки задовольняє статус-кво, який там склався. Це статус-кво між ядерними державами, Мгм. які, відповідно, завдяки ядерній зброї можуть чинити певний глобальний вплив, скажімо, на світову політику. Як, в принципі, можна було зупинити? Україна могла це зробити, але вона цього не зробила. А як? Тому що ми не визнали спочатку окупацію Криму як воєнної агресії. Ми також не визнали агресію Росії на Донбасі, об'явивши, що це є боротьба з тероризмом на Донбасі, як ви знаєте, і запровадили антитерористичну операцію. Тобто ми почали рухатися в парадігмі внутрішнього конфлікту. Росію це абсолютно задовольнило. А якби ми чітко ідентифікували з самого початку окупації Криму, що це є неприхована воєнна агресія, що Росія є агресор, окупантом і воюючою стороною, і звернулися до Організації Об'єднаних Націй, пославшись на 51 статтю Статуту ООН. Це стаття про право жертви агресії на самооборону. І в такому випадку ООН мала б визнати, або Генеральна асамблея ООН мала визнати акт агресії Росії проти України так, як міжнародний злочин. Тому що агресія за резолюцією теж Генеральної асамблеї ООН 29-ї від 74-му році вважається тяжким міжнародним злочином. Що це означає? Це означає повна блокада агресора.